швидко адаптуватись до нових обставин за допомогою екскурсії. Тимчасово переміщені особи у Сумах доєднались до пішої прогулянки в рамках програми «Доброго вечора, ми з України». Цю ініціативу запропонувало Міністерство молоді та спорту, аби краще пізнати місто. Чи вдалося задумане, розкажуть наші журналісти. Війна Росії проти України вмить змінила життя українців. Чимало людей були змушені покинути свої домівки та адаптуватися до нових реалій. Саме тому програма «Доброго вечора, ми з України» приготувала пішу екскурсію вулицями Сум, аби познайомити ближче із містом. Мета даного проєкту полягає в тому, щоб інтегрувати молодь, саме внутрішньо переміщену молодь і молодь сумську в нашу громаду і налаштувати їх на позитивний психоемоційний стан. Екскурсоводи кажуть, інформація, яку отримують люди на таких піших прогулянках, ексклюзивна. А є факти, які взагалі не знайдеш в інтернеті. Екскурсія сьогодні оглядова, ознайомча. По центральній частині міста це буде вулиця Воскресенська, вулиця Соборна і Покровська площа. Ми побачимо основні пам'ятки міста Суми, про яких сумчани знають. Переселенці, думаю, ще не встигли вивчити їх історію. Сьогодні у нас в плані Воскресенська церква, як найстаріша кам'яна споруда, Спасо-Преображенський собор кафедральний. Далі у нас буде невеличка зупиночка в сквері Шевченка біля колишньої першої жіночої гімназії. Ну, звісно, Жальтанка, ми з неї ніяк, і Харитоненко. Анна приїхала з Харкова, а тому є внутрішньо переміщеною особою. Каже, прийшла на екскурсію не тільки, щоб пізнати місто, але й познайомитися з людьми. Досить важливо було сюди приїхати і інтегруватися. Мені дуже допомогли. Допомогли друзі із міста Суми, знайшли там, допомогли, як все зробити з ВПО. І я так стала, знайшла тут собі людей, які теж ВПО. Ми якось почали спілкуватися з ними, стало набагато простіше. Студентка Софія зауважує, що такі екскурсії містом важливі, адже навіть деякі тутешні мешканці не знають історію рідного краю. Мені здається, що було б цікаво дізнатися щось нове про якісь історичні будівлі, якісь вулиці. Можна було б потім хазуватися друзям. Програма має за мету соціально-психологічну міжкультурну інтеграцію молоді міста Суми та молоді ВПО у життя сумської громади та психологічну адаптацію молоді до життя в умовах повномасштабної війни.